Вітаю усіх підписників каналу Муза UA. З вами народна артистка України Оксана Пекун. І я вам презентую сьогодні свою нову роботу. Відеокліп на пісню Володимира Будичука на вірші Міли Кирилюк «Половинка». Пісню я написала ще у квітні. Ми записали на студії «Ван Гог». Ігор Добрянський зробив прекрасний саунд. Пісня зазвучала, але треба було ще її показати. І все відтворилося саме тут, у Італії, у місті Пінето, де сталася ця життєва історія. Отже, дивіться. Поєднані вищою силою, як лінії дві ми з тобою. Без тебе я половинка, ми цілісні там, де нас двоє. З тобою не міряю силою, даремно змагатись любов'ю. Роби мене просто щасливою, і будеш щасливим зі мною. Поєднані вищою силою, як лінії дві ми з тобою. Без тебе я половинка, ми цілісні там, де нас двоє. З тобою не міряю силою, даремно змагатись любов'ю. Роби мене просто щасливою, і будеш щасливим.